Артефакти російсько-української війни продали зі спеціального аукціону меценатам, за які саме лоти йшли змагання, і чому нові власники не забрали лоти собі, розповість Валерія Глущенко. Це тобі від музею і Гуркоту, і, власне, від музею тобі сертифікат підтримав. Задонатила 3,5 тисячі гривень і стала меценаткою одного з лотів аукціону, розповідає Ольга. Мені здається, це достатньо унікальний лот, табличка з назвою міста, особливо який вже фактично окупований і який на слуху у всього світу. Дорожні знаки міст, де точилися запеклі бої, прапори та шеврони бойових підрозділів, трофеї та частини ворожих мін. На торгах серед 60 учасників розіграли 15 лотів. Це все абсолютно реальні речі. Щось з того є нашим, як, наприклад, прапор ССО підписаний, у нас їх декілька. Щось з цього є не нашим, наших ворогів, це різні їхні військові речі. Щось з цього – це так звані трофеї, які нам передавали наші воїни, які безпосередньо заходили на місця і звільняли території, відповідно, забирали те, що вони там могли знайти. Аукціон у Національному музеї «Історію України» у Другій світовій війні тривав кілька днів. Учасники донатили гроші на унікальні лоти, але не ставали їхніми власниками, а допомогли поповнити музейну колекцію. Переможцям надали статус меценатів музею. Одна з умов передачі експонатів – гроші йдуть на Збройні сили України, на сили оборони, а експонати йдуть у колекцію музею. І коли ми спільним рішенням, колегіальним, вирішуємо в тих чи інших державах, чи в Україні організовуємо виставки, то ми, коли використовуємо предмети, передані нашими донаторами, ми вказуємо, ким саме він наданий і коли. Усі зібрані на аукціоні гроші підуть на підтримку наших захисників. Повне укомплектування 10 мобільно-вогневих груп ППО центральної частини України. Загальна сума збору – це 10 мільйонів. Відповідно, те, що ми зібрали сьогодні на музейному аукціоні, це десь близько трохи більше 20 тисяч. Нові артефакти музейники планують відвести також до інших країн, щоб світ на власні очі побачив жахливі наслідки війни, яку розв'язала Росія проти України. Першими експозицію побачать в Італії. Валерія Глущенко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».